Стачка за пиріжок та кашу. У Підгородному місцеві збирали на авто для захисників на передову. Для того влаштували благодійний ярмарок. Господині демонстрували кулінарні здібності, майстри – вироби ручної роботи. Скільки вторгували на народну тачку – далі у сюжеті. Хлопці, дівчата, підходимо, купуємо ввечері чоловіка, кормити чимось потрібно. Наче самі випікли, дивіться, скільки всього підходимо. Пані Катерина разом із колегами та учнями на благодійному ярмарку торгують кексами, тістечками, тортиками, пиріжками та чебуреками. Майстрині приклали всі зусилля, аби їх товар був смачним, і вони змогли його продати, а кошти віддати на народну тачку для захисників. Ми дуже бажаємо перемоги. Наші рідні, вони перебувають на передових лініях, і ми дуже за ними сумуємо і хочемо, аби вони повернулися додому, і наша Україна була вільною, незалежною. На ярмарку свої роботи виставляє і місцевий майстер по дереву Ігор. Каже, справа життя дає можливість відволіктись від постійної тривоги і захисникам допомогти. Діткам подобається, батькам подобається такі зброї, ну, ігрушки, навіть розвиваючі. От, вроді, птичка проста, розвиває дихання. Вроді, сопілка всім відома, теж розвиває дихання і музикальний слух. Минулого року Підгороднинська громада вже проводила благодійний ярмарок. Тоді купили дрон. Цього разу збирали гроші на народну тачку. Збір коштів – це відповідальна, серйозна тема. Ми залучили благодійний фонд офіційний, який працює, «Леви на джипах» називається їх назва. Тому ми всі кошти, які сьогодні виручимо, і всі кошти, які на рахунок сьогодні йдуть, відкритий офіційно, вони будуть передані фонду. Ну, відповідно, фонд буде займатися придбанням автомобіля. Збирали на тачку і різноманітними майстер-класами. Все, як хочеш, так і роби. Добре, люди. Лотереями, поробками, піснями. Солодощами, польовою кашею та спортивними змаганнями. На благодійному ярмарку жителі Підгородного зібрали 145 тисяч гривень для покупки народної тачки, яка на фронті наближатиме перемогу та рятуватиме життя захисників. Звичайно, сьогодні, знаєте, ми всі дивимося новини, все дуже складно, сумно. Але ми на зло ворогам повинні все рівно об'єднуватися, гуртуватися. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».